це можливість розвивати власну громаду. Незалежність – це можливість навчати та виховувати. Незалежність – це можливість прокладати нові шляхи. Незалежність – це можливість надавати якісні медичні послуги. Незалежність – це можливість вирощувати хліб. Незалежність – це можливість захищати рідну землю. Незалежність – це можливість творити. Незалежність – це великі можливості, але ще більша відповідальність перед тими, хто виборював незалежність нашої держави, хто її розбудовував і хто сьогодні захищає на Сході. Незалежність – це можливість для нашої громади обирати свій шлях розвитку і успішне майбутнє. Україна, ти у мене єдина! Наша громада йде власним шляхом, стає сучасною та розвиненою. І це наша незалежність.